Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 червня. Сьогодні у випуску. Особливості нового закону про житлово-комунальні послуги сумчанам роз'яснював один з його співавторів. Потрійне вбивство на Сумщині. Батько позбавив життя сина та двох його друзів. Меморіал пам'яті у Сумах. Коли він з'явиться і скільки коштів піде на його облаштування. Як створити ОСББ, вибрати управителя та укласти угоди з надавачами послуг. Особливості нового закону про житлово-комунальні послуги сумчанам та жителям області роз'яснював один з його співавторів. Подробиці у сюжеті. Відносини між власниками квартир, місцевою владою та надавачами послуг регулюють три основні закони. Про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, про комерційний облік теплової енергії та водопостачання та про житлово-комунальні послуги. Бажаючих розібратися у правових особливостях законів запросили на тематичний семінар. Про конкурс, про вибори управителя, наскільки це законно, які акти підзаконні, яким чином виходити з тієї ситуації, що склалася. Мешканці на даний час не можуть законно вибрати собі управителя, немає підзаконних актів, як визначити, як встановити тариф, яким чином вибрати управителя, тобто або створити ОСББ. Це все на сьогоднішній день безкоштовно. Організатором була асоціація об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, якби так запропонували обласній раді, Сумській раді, щоб вони нам, міська рада виділила приміщення. Якщо їм це цікаво, вони запросили своїх, обласна адміністрація запросила своїх представників. Захід за участі керівників ЖЕКів та ОСББ, представників профільних управлінь районів, міст та області проводять у міському центрі надання адміністративних послуг. Для забезпечення більш якісного надання житлово-комунальних послуг необхідно з одного боку демонополізувати попит, тобто дати право голосу споживачам. Є необхідність забезпечити демонополізацію пропозиції, тобто коли хтось має право голосу, необхідно, щоб він мав можливість обирати, тобто були варіанти вибору. І забезпечити 100% облік ресурсів, які споживаються у житловому фонді. Як реалізувати виконання цих завдань на практиці фахівцям у сфері ЖКГ, розповідає співавтор закону про житлово-комунальні послуги. Минулого року було прийнято два важливі закони – закон про комерційний облік теплової енергії і водопостачання і новий закон про житлово-комунальні послуги, який, правда, днями був введення в дію якого днями було відстрочене. Власне, про це зараз ми і будемо говорити, тому що нові закони передбачили нові принципи обліку комунальних послуг, нові принципи розрахунку, нові моделі договірних відносин щодо надання комунальних послуг. Ну, я сподіваюся, що все це привнесе нові прозоріші правила роботи на ринок житлово-комунальних послуг. Така зустріч на часі, говорять представники обласної адміністрації. Лише у Сумах діє понад 40 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Раніше ОСББ створювалися частіше. Тобто були перші кроки, які люди розуміли, що треба вибирати, створювати ОСББ, а зараз придивляються. І є багато будинків, які сьогодні і без ОСББ, і без управителя. У нас особливо це в районних адміністраціях, будинки, які були раніше на підпорядковані заводам, якимось фабрикам, які сьогодні не існують, а ці житлові будинки залишилися без управителів. Саме тому для жителів області важливі семінари і зустрічі з експертами. Нове законодавство у галузі житлово-комунального господарства надає мешканцям будинків інструменти для контролю за надавачами послуг та участі в управлінні багатоквартирним будинком. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Представники громадських організацій, політичних сил і депутати різних рівнів за круглим столом обговорювали проблеми переселенців. Головні з них – доступне житло і працевлаштування, бо з кожним роком держава виділяє все менше коштів на соціальну підтримку внутрішньо переміщених осіб. Учасники круглого столу вважають – час за програмами та проектами місцевого рівня. Сьогодні за круглим столом представники більше 10 громадських організацій. Це люди, які були вимушені покинути свої домівки через збройний конфлікт і тимчасову окупацію. Така велика присутність представників громадських організацій для того, щоб ми могли подумати над тим, принаймні одна із цілей така, чи могли б ми об'єднатись в таку робочу групу, яка би мала змогу, мобільну таку групу, яка би мала змогу долучатися до спільних заходів, до розробки якихось програм, можливо, щоб це були представники громади і саме громади ВПО. Мета одна – об'єднати зусилля всіх і довести, що внутрішньо переміщені особи не проблема, а ресурс для нашої області. Якось об'єднати всіх переселенців в Сумській області і вийти на всі наші державні органи, державні структури, які також зараз ми знаємо, що є вже об'єднані громади, до керівників цих громад з проблемами, з питаннями переселенців, внутрішньо переміщених осіб. А питань, підкреслюють учасники зібрання, чимало. На Сумщині більше 11 тисяч переселенців, тоді як минулого року їх було більше 16 тисяч. Люди повертаються на окуповані території, не знайшовши вирішення своїх проблем. За інформацією Департаменту соціального захисту, менше половини внутрішньо переміщених осіб отримують соціальну адресну допомогу на проживання та оплату комунальних послуг. В самій постанові передбачено, що особи працездатного віку, які не працевлаштувалися, допомога припиняється і більше не надається. З минулого року ми призначаємо допомогу тільки особам, які перемістилися саме з тимчасово окупованої території, де органи влади не здійснюють своїх повноважень, якщо та лінії розмежування. Значно менше коштів і на благодійних рахунках Департаменту соцзахисту. У 2015 році переселенці отримали 245 тисяч, нині лише 4. Житло за рахунок державних коштів було придбано лише 2 родинам. Не решаются вопросы переселенцев ни город Сумы, ни область Сумская. Вот. И мы бы хотели и поддерживаем любые программы на местном уровне. Есть общие государственные, но нет никаких местных программ. Вот. Мы хотели бы сегодня резолюцию написать и попросить депутатов областного совета отреагировать на это все и, соответственно, поддержать переселенцев. На местном уровне мы можем в первую очередь разработать программу, и наша фракция будет инициировать создание этой региональной программы, чтобы люди чувствовали поддержку, это касается по жилью. Второй вопрос, это, конечно же, по трудоустройству. И у нас есть такой коммунальный заклад, который фонд поддержки предпринимателей. И сегодня, если мы окажем поддержку переселенцам установления собственного бизнеса, они будут социально защищены, и у них финансовые проблемы решатся. И они быстрее адаптируются к местной ситуации. Представники ОПБ у Верховній Раді вже зареєстрували низку законопроєктів на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Проте влада, говорять, не поспішає їх розглядати. Тому, сподіваються, учасники круглого столу, прийняття програм на місцевому рівні дозволить вирішити чимало питань і створити умови для комфортного проживання переселенців. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Потрійне вбивство. На Сумщині під час сварки чоловік застрелив 2 товаришів свого сина, а потім і йому наніс смертельне поранення. Конфлікт виник між 71-річним чоловіком та 2 його синами. Старший на допомогу покликав товаришів. Але, побачивши на подвір'ї сторонніх, господар дістав мисливську рушницю. Один із гостей отримав смертельне поранення у грудну клітину, інший – у голову. Старшому синові батько наніс удар ножем у серце. Зарезать его лишь остального. Я не подошла, я, боже, нож вытащила чужой. Но я не думала, что такое случится. Скоївши потрійне вбивство, батько втік із молодшим сином. Один із товаришів загиблих, який дивом врятувався, викликав правоохоронців. Було піднято особовий склад Білопільського відділення і сусідніх підрозділів поліції. Подальшому також надійшла інформація, що ці особи залишаються біля магазину. Нарядом ГРПП, який видався на місто, було блоковано даних осіб в кущах біля магазину. Подальшому було направлено туди ще два наряди, які і затримали даних осіб в цих кущах. Затриманий переконує, не вбивав, а захищав сина. Вихожу. Мой син, он цей самий, лежить возле дворя, вот так, посреди двора, а ці його метелять носками. Він взагалі вже мертвий. За словами поліції і сусідів, нападник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Ну, він буває спокійний був, ну, п'янка. Вони всі троє були п'яні. Один одного, Олег же їм грошей не давав на п'янку. Ну, то, скоріше всього, що за гроші вони. Підозрюваний у вбивстві перебуває у слідчому ізоляторі. Йому загрожує до 15 років або довічне позбавлення волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Меморіал пам'яті у Сумах зводять вже 3 роки. Сім'ї загиблих бійців і учасники АТО вимагають фінансової звітності щодо використання коштів від громадського фонду «Суми», який опікується будівництвом. Тому в мерії провели брифінг, де благодійники відповідали на питання журналістів. Протягом 3 років у Сумах на Алеї Слави зводять меморіал загиблим учасникам АТО. Мерія не контролює будівництво, лише виділяє кошти на особисті рахунки родичів загиблих. Відповідальність за облаштування меморіального комплексу несе благодійна організація «Громадський фонд Суми». Згідно з договором, який уклали родини бійців з організацією, всю грошову допомогу на будівництво меморіалу вони передають у фонд Суми. Фінансової звітності за 2018 рік громадська організація не показала. До мене ніхто з сімей, з родин, ніхто не з'явився і не запитав ні про документи, не сказав про те, що Вадим Кузьмич Дубоделов щось зробив там не так, ошукав або десь когось образив. Тому я хочу відразу сказати, цього не було зроблено. Ми завжди зустрічаємо сім'ї, робимо для них такі зустрічі. Вони там вже дізнаються інформацію по будівництву. Раз в рік, як мінімум, Вадим Дубоделов звітує перед ними і перед, знову ж таки, правлінням наглядової радою. З 2015 року з міського бюджету сім'ям загиблих учасників АТО надавалася матеріальна допомога на встановлення, виготовлення надмогильних споруд і благоустрій територій. Цього року 25 родинам виділили кошти на загальну суму 1 мільйон 155 тисяч гривень. У 2018 році 25 сім'ям загиблих учасників АТО була надана матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових питань, і кожна сім'я отримала 46 тисяч 200 гривень. Нині щодо цих коштів до фонду виникло чимало питань. Мовляв, це гроші на особисті потреби родин, а не на пам'ятник. В той же час громадська організація керується договорами і пояснює, сім'ї самі вирішували, куди направляти кошти, і не всі віддали їх на облаштування меморіалу. Когда возник вопрос в 2016 году, что надо продолжать строительство, Короткевич с спецкомбинатом, который курирует памятника, ну, 7 кладбищ, у которого есть договор на аренду земельной делянки, всеми силами открещивался от этого. УКС тоже занял выжидательную позицию. И понимаете как, тогда было принято решение, что деньги выделены, механизм нет. И мы как организация, которая в данном моменте поддержала наиболее плотно эти семьи погибших, мы взяли на себя эту ответственность. Конечно, возможно, это был глупый шаг, возможно, там сейчас будет кто-то цепляться, нам закидывать, там, по закону, не по закону, там, придите ко мне, я с вами поговорю и покажу, кто из вот этих там 46 похоронених, кто там по закону погиб, а кто не по закону. За 3 роки від сімей загиблих до благодійного фонду надійшло 3 мільйони 600 тисяч гривень на будівництво меморіалу. Сметная стоимость инвестиционная, которая согласно проектной документации, 3 миллиона 900 только на строительство и на благоустройство территории. Плюс порядка, я думаю, там миллион, даже 1 200 000 уйдет на памятники. Так что общая сметная стоимость 5,5 миллионов. Сейчас, по нашим прогнозам, мемориал обойдется строительство, конечная стоимость, около 4 миллионов. Завершити будівництво обіцяють на початку серпня. Після цього громадський фонд Суми відзвітує за використання коштів. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. 11 червня виповнився рік, як українці отримали змогу безперешкодно відвідувати більшість країн Європи за спрощеною процедурою. Чи скористалися сумчани безвізом і чи планують це зробити найближчим часом? Дивіться далі. В минулому році я на автомобілі подорожував за кордон. Жодних проблем, труднощів на кордоні не виникло. Тобто, якщо в комплексі брати, то безвіз на практиці він дійсно працює. В більшості моїх друзів це немає біометричного паспорта і більшість ще не сильно хочуть. Відкриті кордони – це завжди плюс, це відомо давно. А куди ще? Ну, наскільки хватить коштів для того, щоб кудись дібратися. Я поки ще не використовувалася безвізовим режимом, але сподіваюся, що в майбутньому вийде. Хочемо поїхати, але ще не використовувалися. Паспорти зробили, але ще немає часу поки що. Так грошей немає. На безвиз. Кроме того, что безвизовый режим, нужно же поехать туда с чем-то. У нас дети, собрать всех, поехать, а денег нет. Знаем, что оно есть, значит, как надо, то поедем. А раз его нема и не потребно пока, да, так и не обращаем на это внимание. Нет, никуда не планирую, потому что мне нравится жить здесь. Збираємося скористатися. Да, у нас тільки настає відпустка. А куди хочете поїхати подорожувати? Секрет. Плани не розкриваємо. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumi.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.